Генеральний директор концерна АВЕК Андрій Вінаков сьогодні під час брифінгу зазначив, що йде багато спекуляцій через часткове відключення за розпорядженням обленерго електроенергії на ринку Барабашово. Основною причиною, за словами Вінакова, стала протидія деяких підприємців спробам перенести будівлі з охоронних зон під ЛЕП. На сьогоднішній момент ми приймаємо всі необхідні міри для того, щоб восстановить энергоснабжение. Это, поверьте мне, финансово затратно. То есть мы покупаем кабеля, протягиваем их как-то дополнительно, для того, чтобы хотя бы частично или еще лучше полностью восстановить энергоснабжение. Всім, хто знаходиться у договірних відносинах, запевнив Вінаков, проміжок без електропостачання буде компенсований. До речі, він спростував ствердження певних ЗМІ, що нібито підприємці на Барабашово масово відмовляються укладати договори. Це відкровенна лож. На сьогоднішній момент общее количество предпринимателей, которые не заключили договор, составляет всего, ну, не превышає даже 7%. Вот если мы возьмем на этой диаграмме, да, она очень наглядно видна. Вот. И более того, я вам скажу, что эта цифра находится в пределах обычных показателей в период перезаключения договора. Генеральний директор концерну АВЕК наголосив, що основними напрямками, за якими здійснюються інформаційні атаки на торговий центр, на сьогоднішній день стали сплата податків, технічний стан і приписування неправомірних дій адміністрації. Антон Сушкін, Євген Шинкаренко, агентство телевідення «Новості».